У загальноосвітній Мшанецькій школі навчається 80 дітей. Більшість з них щодня доїжджають на навчання з ближніх сіл. Досі школярів на уроки возили старою газелью, в яку поміщалось лише половина учнів. Їдемо в дві ходки. Село Пишки їде в першу ходку, а ми, відповідно, в другу ходку. Годину з 8 до 9 чекали пишецькі діти. Ми вже приїжджали, то ми вже чекали менше, ми вже чекали 20. Водій шкільного автобуса розповідає, наймолодших привозив до школи за годину до уроків, потім повертався за старшими учнями. Запевняє, радить пересісти за кермо новенького та комфортного транспорту. Новий автобус, завода, сліза, звісно, 25 дітей, а газель 13 лазило. Приходилось два рази їхати. Тож тепер і діти, і батьки раді, що врешті їздитимуть до школи усі разом. Ми будемо їхати тепер всі одною ходкою, будемо виїжджати десь, ну хай, в пів дев'ятого. І будемо вже довше, діти будуть спати так само, і ми будемо пізніше йти. Днями нові автобуси отримують інші школи Хмельницької області. За кошти обласного бюджету загалом закуплено 7 нових шкільних автобусів. Два шкільних автобуси потрапляють в ті райони, які пожертвували своїми автобусами на користь антитерористичної операції. Ті автобуси вже не придатні для використання. Це Кам'янець-Подільський, Шепетівський район. До кінця тижня будуть вручені автобуси Полонський, Славутський, Новоушицький, Чумаровецький райони. Олександр Семчишин запевнив, наступного року новими шкільними автобусами забезпечать й інші райони Хмельниччини. Ми на 2015 рік теж будемо планувати обов'язково подальше продовжувати програму «Шкільний автобус». Є ті села, де є потреба довозити дітей. Є вже дуже багато шкільних автобусів, які виходять з ладу. Надія Куриляк, Іван Мовчан для інформаційного випуску.